До старовинної каплиці у селі Андріївка, що на Ярмолинеччині, приїхали жителі з навколишніх сіл, району і обласного центру для того, аби набрати джерельної води та зануритися у купальню, яку напередодні відкрили і освятили. Приїжджали з сусідніх сіл, це Стріхівці, Солопківці, ну, з таких от двох сіл саме більше приїжджали. Також сьогодні були і з Хмельницького, були і з Ярмолинець. Було також досить багато місцевих жителів, які народились тут, а проживають у місті Хмельницькому досить багато людей відгукнулося. Навіть ми не робили такого масового поширення, але люди самі почули і приїхали. Купальня має розміри 3 на 4 метри та глибину 1,20 м, щоб не було занадто глибоко. Місце вибирали свідомо, адже, за словами сільського голови, воно має свою історію. В даного місця є історичне минуле. Батюшка освячує тут на всі великі свята, освячують воду, йдуть сюди, святять воду, люди воду набирають. І тому було прийнято рішення, чому тут не зробити таке місце, де можна було прийти. Природа, річечка, ставок, капличка. Так що думаю, що воно вже природою і, скажімо так, Богом дане місце для того, щоб щось тут створити і щось таке, щоб люди могли собі прийти, розслабитись, відпочити, покупатись, попити води, оздоровитись. Зінаїда Мовчук тут народилася і виросла. Зараз живе у Хмельницькому. Разом з дітьми і онуками приїхала спеціально, щоб зануритися у воду. Каже, воду з джерела селяни здавна вважали цілющою. Тому на цьому місці у 1906 році місцевий пан звів каплицю, яка збереглася в первозданному вигляді до наших днів. Каплиця знаходиться над пам'ятник із гіпсу, який стояв на могилі дочки цього чоловіка, односельчанина, звали цю дочку Анна. І ось багато років пройшло, але це джерело працює і працює по сьогодні. Два рази на рік священник приходить із прочанами разом сюди і освячують воду. Після занурення Зінаїда Мовчук почувається бадьорою. Каже, було зовсім не холодно. Дуже гарний піднесений настрій. Я дуже щаслива, що побувала на своїй батьківщині. Вода мені не була холодна, тому що я мала бажання тут покупатися. Облаштовувати купальню місцеві жителі розпочали минулого року після храмового свята Іллі. Кошти на облаштування взяли частково з бюджету сільської ради, частково зібрали прихожани місцевого храму, а ще частину надали підприємці. Розкопали котлован, завезли камінці, заборчик замовили, трошки обновили. Скажімо так, вдихнули нове життя от в дану капличку, в дане місце. О, я думаю, що по сьогоднішній, скільки було людей і скільки купалося, значить наша праця пройшла досить добре. За словами сільського голови, з часом планують звести над купальною перекриття. Леся Боровець, новини Поділля Центр.